22-річна полтавка Анна Мельниченко щойно закінчила Харківський національний університет внутрішніх справ і планує їхати працювати в Америку. За новими правилами оформлення закордонного паспорту, дівчині слід сфотографуватися, світлину одразу ж відцифровують, а також залишити на спеціальному обладнанні свій підпис. Автограф Аня впізнає за третім разом і не до кінця розуміє різницю між звичайним і біометричним паспортами. Как бы не срочно надо, поэтому решила и для себя сэкономить, ну и, естественно, как бы подождать немного. И по времени, чтобы потом с визой еще как бы разобраться. Так что мне пока что и обычный подойдет. Одразу ж працівники міграційної служби пояснюють, звичайний закордонний паспорт – це і є біометричний. Отримання нового паспорта не є обов'язковим. Якщо громадянин не хоче його оформлювати, він може користуватися документом старого зразка до закінчення його терміну дії. Однак тоді він не зможе розраховувати на безвізові поїздки в країни Європейського Союзу. Я б хотіла з'їхати в Францію або в Польщу. Софійка із мамою Надією Станіславівною планують подорож до Європи. Тобі я беру біометричний, так само і дитині. Для того, щоб мати можливість здійснювати подорожі та кордон. Працівники дуже вічливі, все дохідливо розповідають, так що і з тим, щоб оформити паспорт, ну, проблем у нас абсолютно не було. Новий закордонний паспорт відрізняється від старого не тільки водяними знаками і особливим папером, а ще й наявністю електронного чипа. У ньому зберігається біометрична інформація про власника. Це захищення від підроблення цих документів і використання їх сторонніми особами для, скажімо так, загального спокою міжнародного. Відбитки пальців рук бояться робити ті громадяни, яким є що приховувати. В Україні відомі випадки, коли скандальний ректор та екс-нардеп Петро Мельник утік із країни із документом брата. Тож, аби уникнути подібного, паспорти мають спеціальний чіп, де містяться відцифрований образ особи і її відцифрований підпис. Додатковим біометричним параметром є відцифрування пальців рук особи. То особа може собі оформити закордонний паспорт, в який імплантовано безконтактно, контактний електронний носій, але відмовитися від внесення на нього додаткових біометричних параметрів – це відцифрування пальців рук. Жодна особа або організація, окрім міграційної служби, оформити біометричний паспорт не зможе, наголошують спеціалісти. У Полтаві сектор із централізованого оформлення документів розташований на провулку Шкільному 4. В області закордонні паспорти роблять у Лубнах, Кременчуці, Комсомольську, Кобеляках, Лохвиці та Миргороді.